Авіаційними бомбами і дронами окупанти вдарили по прикордонному Вовчанську. Двох українців російські авіабомби убили просто на їхніх подвір'ях. А ось такий вигляд. Після авіаудару зараз має житлова дев'ятиповерхівка, зруйнований цілий під'їзд. Двох людей вдалося витягти з-під завалів, обоє у шпиталі. І вже двічі за день атакували Харків. Першого разу нашій ППО вдалося збити ворожий дрон. Вдруге московити вдарили по індустріальному району. На Запоріжжі поцілили промисловий об'єкт. Жертв, на щастя, немає. На Сумщині російська ракета влучила по інфраструктурі «Шостки». Наслідки зараз уточнюють. І вже кілька разів росіяни сьогодні накривають вогнем Одещину. На світанку у ЗСУ збили дві ракети Х-59. Далі московити вдарили балістикою. І годину тому Одесу атакували знову, пошкоджені приватні будинки. Гучно сьогодні на Херсонщині і Дніпропетровщині. Московити атакували Синельниковський район, Кам'янське, лунали вибухи і у Дніпрі. Там загинув чоловік. У Дніпрі та області сьогодні жалоба. Внаслідок останньої масованої ракетної атаки росіян загинули 9 людей. Троє у місті і шестеро у Синельниковому, включно із двома дітьми. Шестирічного хлопчика росіяни залишили сиротою. У цьому обстрілі загинули його мама, бабуся, старша сестра і восьмирічний брат. Зараз дитина у обласній лікарні з опіками і осколковими пораненнями щелепи. Медикам вдалося стабілізувати його стан. І ще 34 жителі області дістали поранення. У одного з постраждалого це був перелом двох кісток гомілок зі зміщенням. Один із пацієнтів має закриту травму грудної клітини. У нього був уламок, який ми вже видалили. І одна жіночка з закритою травмою живота, а також з закритою черепно-мозковою травмою та струском головного мозку. За кілька годин після атаки по Дніпру там вже був президент. На місці російського повітряного удару провів нараду із керівництвом обласної військової адміністрації. Йшлося про відновлення об'єктів критичної інфраструктури і подальший захист міста. Біля зруйнованої російськими терористами дев'ятиповерхівки, звідки рятувальники витягали вцілілих людей, Володимир Зеленський подякував їм особисто. Українці переживають зараз дуже складний момент. Нам критично не вистачає зброї. І поки союзники зволікають із військовою допомогою, в Україні щодня гинуть люди – і військові, і цивільні. Але у жодному випадку не треба піддаватися зневірі. Ми віримо в ЗСУ, і як би важко нам не було, ми будемо захищати свою землю, каже Володимир Зеленський. Ми нікуди не дінемось. Ми захищаємо свою державу, ми втомлюємось, але на ранок ми повинні це робити, тому що це єдиний захист. Ми повинні жити і захистити своїх дітей. Ось і все. Тому ніякого повороту від цивільного світу, від наших планів щодо вступу в Європейський Союз, щодо захисту наших цінностей, від цього ніхто відмовлятись не буде. Росіяни тим часом повідомляють про півсотні дронів, що цієї ночі атакували одразу 8 їхніх областей, включно із Московською. І усі нібито були збиті. От тільки під Брянськом та у Калузькій області горіли електропідстанції, а на Смоленщині – база із зберігання пального. У деяких районах виникли проблеми із світлом і водою. А вон там нефтика догорає. А здесь Лукойл, ще не все в... У Штатах сьогодні Палата представників Конгресу Сполучених Штатів розглядає нарешті допомогу для України. Я вже навіть не пам'ятаю, щоб ми тут так чогось чекали, як цього пакету. Без якого в умовах критичної уже нестачі боєприпасів на низці ділянок фронту росіяни просуваються уперед. Пентагон обіцяє не зволікати. Горечник запевняє, щойно конгресмени проголосують, Київ матиме системи ППО і артзасоби негайно.
протягом кількох діб. На зв'язку із нами моя колега із «Голосу Америки» Тетяна Ворожко. Тетяно, коли має початися це голосування? І можливий такий розвиток подій, коли оці майже 61 мільярд доларів для України знов заблокують? Таке можливо? Ну, дуже мала ймовірність. Я зразу відповім вам на друге питання, що все ж таки шанси дуже-дуже високі. А і що зараз відбувається? Тобто, наразі відбуваються дебати, дебатують по кожному з чотирьох законопроєктів. Зараз вони знаходяться на третьому законопроєкті, власне, говорять саме про Україну. А після того, як відбуваються виступи, після кожного виступу пропонуються поправки. Ми знаємо, що до українського законопроєкту є чотири поправки, а вже дві поправки розглядалися до інших законопроєктів, вони проходили. Але ми так очікуємо, ну, наші джерела в Конгресі кажуть, що українські поправки не пройдуть. Вони, в принципі, ну, напевно, ви про них вже говорили, а що вони пропонують там до нуля зменшити фінансування, як, наприклад, поправка Марджорі Тейлор Грін. А думаємо, що це поправки вони не пройдуть. А голосування почнеться за Києвом в 8 годині вечора. А рухаються вони дуже швидко, саме засідання дуже динамічно. Після чого цей законопроект піде до Сенату, він це буде проходити, скажімо, це таке пакетне голосування. Всі чотири законопроекти будуть подаватися як один пакет. А в Сенаті це голосування має пройти досить швидко, воно буде за спрощеною процедурою. І хоча наступний тиждень в Сенаті він мав бути, ну, робота в округах, Чак Шумер, спікер Сенату, сказав, що залишатимуться, вони будуть працювати. За деякими повідомленнями журналістів, це буде винесено на голосування у вівторок. Поки що ми це точно ще не знаємо, але це, ну, відбудеться наступного тижня. І якщо, значить, Сенат проголосує, також є очікування, що достатня кількість голосів для цього законопроекту вона є. А після цього президент підпише його негайно. І як нам говорять в Пентагоні і в Білому домі, що, ну, допомога вона вже готова. Вона, ну, якась там якась частина цієї допомоги, вона має надійти якомога швидше. А деяка зброя, повідомляють, має надійти боєприпаси, наприклад, мають надійти вже протягом тижня, вже на полі бою. Тобто вони десь знаходяться в Європі, так розумію. І ще такий цікавий момент, що оця допомога, вона досить, ну, значна кількість від цієї допомоги військова. Вся допомога вона на цей фінансовий рік. Тобто вона має бути витрачена дуже-дуже швидко. Тобто вона буде надаватися дуже інтенсивно, ця допомога. А поки що голосування не буде, ми не будемо говорити його, поки не пристрибнули. І якщо можна, є кілька таких, знаєте, зауважень щодо, власне, того, що відбувається, та які думки, які лунають. Хоча, значить, ну, таке перше спостереження, хоча говорять про різні законопроекти, наприклад, там про Тихоокеанський регіон або про такий так званий четвертий пакет, все одно повертається весь час до України. Все одно повертається зараз про Україну, і лунають, скажімо, ну, дуже-дуже проукраїнські такі заяви. А дуже багато конгресменів посилаються на свої особисті поїздки в Україну, просто на свої розмови з людьми в Україні, на те, що вони побачили, яке на них це зробило враження. І, напевно, такі, знаєте, думка, яка лунає такі найбільше, це, що нам потрібно, щоб був мир через силу, як республіканці, так і демократи, що це є історичний момент, що зараз цей момент важливий не лише для України, але й для Сполучених Штатів. А якою буде Америка, чи втратить вона довіру світу, чи залишиться вона лідером, це конгресмени мають визначити зараз. І також, я скажімо, як кілька прикладів, також конгресмени, вони як республіканці, так і, ну, республіканці в першу чергу, але також і демократи, вони звертаються не скільки навіть до своїх колег, вони звертаються і до своїх виборців. Вони намагаються пояснити, чому допомога Україні, власне, зараз обговорюють саме допомогу Україні, є важливою, і вони, знаєте, ці меседжі, вони роблять такими, щоб їхні, власне, там, їхні округи, вони сприйнялися найкраще. Я зараз надам приклади. Наприклад, конгресмен з Флориди, там він республіканець, такий більш республіканський округ, він, так, знаєте, почав з критики Обами, що, знаєте, оце намагалися зробити перевантаження, воно не спрацювало. Після України Путін піде там в Молдову, в Польщу, на Балкани. Дуже багато допомоги залишиться, ну, типу, одна третина це піде на, будуть компенсувати те, що пішло в Україну, піде на, окей, добре. І, скажімо так, що частина економічної допомоги буде надаватися в кредит. Тобто, інший республіканець, в якого дуже така, знаєте, консервативна
консервативний виборця, він навіть посилався на Біблію, казав, що ну, то те, що треба робити, це релігія, тобто це важливо, скажімо, допомагати людям. А в республіканців я бачу, більше говорять про людські страждання, про відповідальність, яка лежить на Сполучених Штатах. І Ненсі Пелосі навіть сказали, що ті, хто Україну не підтримує, що кров буде на ваших руках. Тетяно, дякую. Тетяна Ворожко, моя колега із «Голосу Америки», стежить за перебігом ухвалення пакету військової підтримки союзникам США, в тому числі Україні, там на місці. Ми всі стежимо за цим і сподіваємося, що допомогу нам таки ухвалять. У пакет серед іншого входять і ракети для «Атакамс», про які давно просить Київ. План перехоплення триває зараз на Одещині і Вінниччині. Розшукують убивцю правоохоронця. Серед ночі патрульні зупинили у Гайсинському районі автівку. На прохання відкрити багажник пасажир машини відкрив вогонь. 20-річний патрульний загинув на місці. Інший поліцейський у шпиталі. Більше розкаже Ольга Косенко. Це відео з бодікамери капітана поліції Максима Шарапенівського. Комендантська година близько опів на другу ночі. Екіпаж патрульної поліції зупиняє автівку захисного зеленого кольору. За кермом чоловік у військовій формі. Поруч молодший в темному одязі. Діалог кермувальника і поліцейського мирний. Лунають сміх та жарти. Спасибо, що ви нас спинили. Нам всі поругають. Правоохоронці перевіряють документи на автівку. Просять показати вантаж. Зброя, вибухівка, є в автомобілі. З машини виходить пасажир і відкриває багажник. Що в ящиках? Та там п'ється таке все, обув таке все. Поліцейський просить відкрити ящики. Пасажир звертається до водія. За те і ножика падає. І раптово атакує правоохоронця. Лунають удари та постріли. Автівка швидко їде з місця події, лишаючи біля закривавленої машини патрульних пораненого капітана поліції та вбитого рядового Максима Зарецького. Загиблому правоохоронцю 20. У поліції він прослужив лише 1,5 роки. У батьків був єдиним сином. Від колективу Національної поліції ми висловлюємо щире співчуття родині загиблого. На відео з бодікамер чутно, як нападники розповідають поліції, що вони батько та син. Обоє нібито служать у ППО у 28-й окремій механізованій бригаді. В оперативному командуванні «Південь» цю інформацію спростували. Підозрювані у вчиненні злочину особи вже понад рік не мають відношення до 28-ї окремої механізованої бригади. Проте все ж таки обидвоє – діючі військові. Це підтверджує командування сухопутних військ. Проте в якій саме частині служать – не уточнюють. На Вінниччині та Одещині введено план перехоплення. Триває пошук підозрюваних. Міністр внутрішніх справ Ігор Клименко зазначив, що винні понесуть покарання за всією суворістю закону. Неважливо, хто та в якому одязі, в якому стані та з якої причини. Виправдання цьому злочину немає і не може бути. Стрільців необхідно знайти та затримати. За вбивство поліцейського їм загрожує довічне ув'язнення. Ольга Косенко, Олег Клименко. Ми Україна. Марафон «Єдині новини». Ну і військовим заборонять доступ до онлайн-казино. Це рішення РНБО своїм указом ввів у дію президент. Обмежать і рекламу азартних ігор із використанням символіки ЗСУ. Службі безпеки доручено перевірити, як організатори дотримуються законодавства, а банкам доручено блокувати використання кредитних коштів. Мінцифра має провести переговори із Google та Apple про блокування нелегальних онлайн-казино на їхніх платформах. Ну а далі розкажемо про тих, хто вдень служить в Фіміді, а вночі стають тими самими боженьками ППО, на яких буквально моляться українці. Як на ворожі дрони-камікадзе полюють київські судді, на власні очі бачив Влад Величко. Дивіться. Микола Місечко та Євген Мезенцев. Обидва судді. Та це вдень вони у мантіях. Вночі одягають піксель. Бо вони ще й ловці шахедів. І під час нічних повітряних атак боронять столицю від ворожого залізяча. Кожний наліт шахедів на місто Київ
приносить не лише нам роботу, а дуже багато і болі, страждання мешканцям міста Києва. Було бажання отримати зброю, щоб мати можливість захистити свою сім'ю, свою оселю, свою країну від агресії Російської Федерації. Судді заброньовані від мобілізації, тож ловці вони як добровольці. В березні місяці я дізнався про те, що існує таке добровольче формування «Мрія». І в березні місяці я підписав з ними контракт. Ось вже 2 роки я є добровольцем цього формування. Тут, на цій роботі, ми замінюємо повноцінних військовослужбовців, фактично, і підтримуємо боєздатність міста Києва. Збивають ворожі дрони кулеметами. Вони не використовувалися раніше, вони були законсервовані, вони лежали в складах. Звичайно, ця зброя не дуже модернова. Наразі вся найкраща зброя зараз на фронті допомагає відбивати російську навалу. Крім роботи на вогневій точці, вони ще й тренуються. І навчання не обмежується роботою по повітряних цілях. Нас навчають володінню РПГ-7, НЛО і іншими засобами, якими можна уражати техніку ворога. Навчання відбувається регулярно, не менше якраз на місяць. Сьогодні до складу добровольчого формування «Мрія» входить близько 40 суддів. Це представники Конституційного, Верховного, Вищого антикорупційного, а також апеляційних та місцевих судів. Владислав Величко, Олександр Петровський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.